4 травня – Міжнародний день протидії булінгу. За даними ЮНІСЕФ, близько 70% дітей у всьому світі страждають від цькувань з боку однолітків. У нашій країні також багато дітей стикаються з цькуванням, або інакше це можна назвати булінгом. Чи знаєте ви, що таке булінг? Булінг – це агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей, яке призводить до цькування іншої дитини з метою приниження, залякування та демонстрації сили. Цькувати можуть за зовнішність, за зачіску, окуляри, занадто високий або низький зріст, вагу, національність. Також за успіхи в навчанні або особливості характеру. Та часто булінгу немає причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу жертву. Можливо, ваша дитина піддається булінгу, якщо їй раптом страшно йти до школи чи в дитячий садок. Вона скаржиться на головні болі або болі в животі без будь-якої причини. Чіпляється за вас і проявляє плаксивість. Приходить додому з травмами, які не може пояснити. Залишається на самоті або впадає в стан депресії. Розповідає про якусь дитину, яка робить їй пакості. Має труднощі з концентрацією уваги. Що робити в такому випадку батькам, якщо вони запідозрили, що їх дитина піддається цькуванню з боку однолітків? У першу чергу заспокойтесь і тільки після цього починайте розмову з дитиною. Дайте відчути, що ви поруч, готові підтримувати та допомогти, вислухати і захистити. Пам'ятайте, що дитині може бути неприємно говорити на цю тему. Будьте терплячими та делікатними. Розкажіть, що немає нічого поганого у тому, щоб повідомити про агресивну поведінку щодо когось учителю або вихователю. Важливо усвідомити, чому саме дитина потрапила у ситуацію булінгу. Підтримуйте свою дитину у налагодженні дружніх стосунків з однолітками. Якщо ти став жертвою булінгу, не панікуй і не намагайся вирішити проблему самотужки. Ось тобі поради, як боротися з булінгом. Якщо ти став жертвою булінгу, розкажи про це дорослим, яким довіряєш – батькам, вчителю, вихователю або тренеру. Дій хоробро. Іди та ігноруй бешкетника. Твердо і чітко скажи йому, щоб він припинив. А потім розвернися та піди. Ігноруючи задираку, ти показуєш, що він тобі байдужий. Зрештою, він утомиться діставати тебе. Уникай бешкетника і перебувай у товаристві друзів. Не звинувачуй себе, не виправдовуй кривдників. Ніхто не має права ображати тебе. Упевнися,
що ти не є кривдником по відношенню до інших. Заступайся за тих, кого ображають. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Якщо ти побачив, що над кимось знущаються, клич на допомогу. Привертай увагу дорослих. Пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки.